Євробачення відспівало 3 тижні тому, а наслідки відгукуються досі. Виконавчий продюсер Павло Грицак вперше виходить до журналістів із фінансовим звітом. У нас дуже хороші показники надходжень, тобто доходів від продажу квитків. При плані в 44 мільйони гривень надходжень ми перевиконали на 65% цей план. І в нас надходження становлять 72 мільйони гривень приблизно від продажу квитків. Загалом, за словами Грицака, Україна витратила на конкурс майже 20,5 мільйонів євро або 603 мільйони гривень. 328 мільйонів – державний бюджет, 193 мільйони – бюджет Києва та 82 мільйони – комерційні надходження. Ми читали ряд заголовків, наприклад, в засобах масової інформації, там, що Євробачення обійшлося там, в 30 мільйонів і так далі. Це, скажімо, там, підміна понять, коли доходи плутають із витратами, але це красива рівна цифра і так далі. Організаторів пісенного конкурсу запідозрили у корупції ще під час підготовки. Мовляв, Європейське свято в Україні стало чи не найдорожчим за всю історію шоу. А все через непрозорі тендери, які проводили за спрощеною схемою. Оргкомітет мав право самостійно вирішувати, з ким укладати договори. Цей дозвіл вибивали у Кабміні, мотивуючи обмеженим часом на підготовку. На цьому і заробляли. Ну, схема дуже проста. Є компанія, з якою є передварительна договоренність. Компанія назначається победителем тендера з учетом відповідності тих условиям, срокам, ціні. Но виконання цих условий, собственно, сроки і завищена ціна – это все может варьироваться как угодно людьми, которые этот тендер объявляют. Однак Грицак наголошує на своєму та хвалиться. Євробачення в Україні провели найдешевше за останні 9 років. Однак дебет з кредитом не сходиться, як тільки продюсер починає говорити про зекономлені кошти. Зараз на рахунках національної телекомпанії залишилося 277 мільйонів гривень. З них понад 140 мільйонів організатори заборгували компаніям, а решту 135 мільйонів гривень Грицак називає економією державних коштів. Це ті кошти, які залишаться на рахунках ПАТ НСТУ. Більшість журналістів так і не можуть зрозуміти схему розрахунку цих коштів. Де ж тут прибутки, а де ж економія? Власне, прибутком є від результату пісенного конкурсу Євробачення оці 135 мільйонів. Що становить прибуток одночасно? Тобто ви доходи включили в економію державні? Домогтися зрозумілої відповіді так і не вдалося, тож остаточно сказати, скільки заробила Україна та скільки витратила на конкурс, важко. Адже спонсорські та членські внески ще на рахунки надійшли не всі. Перед компаніями-підрядниками теж є заборгованість. Остаточний звіт Павло Грицак обіцяє представити у липні. Та щоб розібратися чесно в цих мільйонах, потрібен як мінімум фінансовий аудит. А от чи проводитимуть його – питання відкрите.